Пречистий свій матері, чесно і славного пророка, предачі Хрестителя Господня Івана і святого ротомученика Димитрія Мироточнила, якого сьогодні храмовий праздник світло звершуємо. І всіх святих помилуй, спаси нас, як дорогий дом і полюбен. Слава Ісусу Христу! Слава. Прошу, процесія йде вперед. Священники, Євангелія, Хрест і вся громада, всі присутні, йдемо разом на авкіт. А потім всі, що підуть пити воду, собі будемо розходитися з церкви додому. Мені лишається так, а то воду заберемо з собою на авкіт, бо вода залишається.